говорити про SonarQube і яким чином його добре або краще юзати на мобільних проєктах. В принципі, ці речі, про які ми сьогодні будемо говорити, вони, можливо, в деякій своїй частині стосуються не лише мобільних речей, от, але в основному це буде стосуватися коду, який пишеться. Це на Objective-C і Java. От, в Java перш за все, тому що, власне, чому саме, ви зрозумієте трошки, трошки згодом. Що таке SonarQube? Власне, це тула, яка побудована на тула серверного типу, яка робить статичний аналіз коду. От, і її, власне, чим класно юзати, вона дуже легко, типу, налаштовується, вона достатньо швидка, вона також дуже налаштована, є там дуже багато плагінів. От, і власне знайомство з тулою, я думаю, що багато з вас працювало, але власне, хто не працював, то я хотів власне розпочати знайомство з тулою з такого, можливо, трошки worst кейсу. Це коли, типу, ми в якийсь момент життя проекту аплаємо цю тулу, тулу на код, який написаний. Одно, ви бачите, що тут, власне. Внизу, якщо самостання графа є size, от, і тут вказано, що це типу є аналізувався проект C плюс C і JavaScript, і власне до того на цьому проекті використовувалася трошки інша тула для статичного аналізу коду. От, і власне. Якраз перехід чи спроба використати SonarQube, власне, в цьому проєкті показала, що quality gate зафейлив в нас, оскільки там там самого верху видно, що quality gate є червоним позначений failed. У нас є 5,5 тисяч багів різних, vulnerability більше ніж 300. Technical debt тут є одна і одна тисяча днів, тобто такий достатньо дивний варіант. От, але власне не це саме гірше в цьому проєкті, тому що в різних проєктах може бути там різні конвеншени до того, які ми там конструкції мови юзаємо, які ми не юзаємо. А в даному випадку, якщо ми говоримо, ми бачимо, що тут 620 тисяч стрічок на проєкті. Тут, власне, проєкт достатньо старий. От, і так виглядає, що просто коли відбувся перехід на ці плюси, просто далі використовували якісь січні конструкції, і так виглядає, що ті січні конструкції якраз і зробили страшний issue coverage. От. Проблемнішим варіантом тут є то, що тут є 18% деплікейшенів на проєкті. Ну, так виглядає, що копіпаст достатньо часто використовувався. От, але ідея, власне, в тому, що ми бачимо перед собою зараз SonarQube проаналізований проєкт, який дає приблизне розуміння того, який health проєкту. На що саме можливо починати звертати увагу, коли пробувати щось фіксити. Бачимо, куди рухається проект, чи в кращу, чи в гіршу сторону. Тут, якщо подивитися на жовту колонку, тобто тут показано, які нові іщуси, нові баги, нові vulnerability, нові код-смели були знайдені. Тут, власне, не настільки показові ці цифри, тому що цей проект аналізувався, можливо, там раз чи два. От, відповідно, ця дельта, вона є типу дуже серйозна, але скажімо, на звичних проектах, коли ми там бачимо там
плюс, не знаю, плюс 5, плюс 10, ну, означає, типу, окей, там, за останній період обробки проєкту SonarQube були там допущені якісь певні помилки, можна знати, при якій роботі ті помилки допускаються, хто робив ту роботу, от, відповідно, робити з того висновки. А для чого, власне, робиться аналіз коду, для чого, власне, можна використовувати саме SonarQube для аналізу коду на проєкті? Ну, перш за все, ну, це такий, якби, саме простий варіант, але тим не менше, на це на будь-якому проєкті звертають багато уваги, це енфорсення певних код конвеншенів, там, умовно, там, фігурні дужки ми ставимо в тій самій лінійці, чи знову лінійки, скільки ми там використовуємо пробілів, яким чином ми використовуємо naming convention і інші речі, які стосуються конвеншенів. Часом і дуже часто статичний аналізатор коду може знаходити якісь hidden defects, які навіть під час код рев'ю вони якби не зовсім visible, і навіть досліджені девелопери можуть пропустити їх. А тим не менше, тула є достатньо спортова, щоб знаходити ті речі. І, до речі, ми розглянемо один такий варіант, який такий достатньо цікавенький. Далі, код може бути важкий до розуміння. Ну, для яких девелопер він може видавати, що окей, все нормально, я там одного разу сів, посидів над якимсь куском функціоналу місяць, я розібрався, мене там функція займає там 200-300 стрічок, це окей, типу, важливо, типу, що я розібрався, вона працює добре, і туди прошу не пхати руки. А насправді, типу, SonarQube відшуковує такі варіанти, відшуковує частини коду, які мають достатньо складну комплексіті, там, чи вкладені занадто сильно, чи вони якби занадто багато стрічок, відповідно, це все репортається іщусами. Може бути якісь maintainability issues. Ну, сюди я би, можливо, більше відніс якісь дизайн проблеми, коли, наприклад, каплінг поміж різними компонентами системи є занадто пов'язані компоненти, і, власне, зміна в одній може нести достатньо серйозний регрешн. І ті речі також репортуються SonarQube. SonarQube дуже спрощує ведення трекінгу технічного бору, оскільки він не дозволяє забувати ті речі, які ми можемо забути під час розробки проєкту. Він заставляє пам'ятати, наприклад, to-do айтеми там і інші речі, і, власне, допомагає візуалізувати, типу, візуалізувати якийсь стан технічного боргу на проєкті. І також так, код health visualization, власне, те, про що я казав, там достатньо, ну, дуже зручні тули для візуалізації і трекінгу навіть з часом, і яким чином мінялися певні показники, як то кількість стрічок коду, наприклад, кількість закоментованого коду, кількість дуплікованого коду чи кількість іщусів. Ну і так само SonarQube дозволяє знаходити якісь проблеми в коді, які можуть в кінцевому випадку вплинути на якісь security health проекту, чи відкрити якісь вразливості, які пов'язані з security. А якщо говорити про код конвеншени, власне, це SonarQube дозволяє
Якщо не значно зменшити час, який витрачає девелопер на код-рев'ю, то принаймні позбавити девелоперів від потреби залишати під час код-рев'ю такі коменти, як «Будь ласка, перенеси там це в нову стрічку, тут має бути, тут потрібно це, там, цей варіабл почати там, з малої букви і використовувати такі-то речі». Там ми поміж класами там робимо там відступ там стільки-то пустих стрічок. Тобто, власне, ті всі речі, які прописані в конвеншенах, можна гарно налаштувати SonarQube під якісь особливі варіанти, коли тіма має якісь не зовсім стандартні підход, не зовсім стандартні конвеншени, але які більш зручніше власне для конкретної тіми, то SonarQube є достатньо гучкий підлаштовані до таких різних варіантів. І власне SonarQube, аплаючи один і той самий сет рулів до всього проекту, енфорсить, щоб на всьому проекті були однакові підхід до того, яким чином пишеться код. І якщо це використовувати, наприклад, саме початків проекту, то власне, люди, які читають і працюють з цим кодом, швидкість прийняття і читання цього коду буде значно краще, власне, через те, що всюди код буде, стиль коду буде однаковий. І також, попри код конвеншени, власне, можна використовувати якісь інші речі, які варто зекономити, скажімо, час на код рев'ю. Але при цьому можна використати якісь рули, які задефайнені в SonarQube. Ідеальним варіантом мати. Чим побільше автоматизовано і передати як responsibility цього код-рев'ю на SonarQube, власне, девелоперам можливо фокусуватися більше на якихось логічних флоу, які відбуваються в аплікації, дивитися на речі, чи намаються якісь підходи до використання якісь фреймворкових речей, скажімо, то UI-ки в мобільних додатках, або, можливо, якісь дизайн підходи там не віолейтаються, умовно там, чи не віолейтаються solid принципи, чи правильно використовуються дизайн паттерни, або в деяких місцях їх варто використати. А якщо говорити про hidden issues, тут в мене є такий невеличкий код, який власне в собі містить такий достатньо прихований issue. Якщо, можливо, хтось зможе в межах 15 секунд, 20, сказати, де саме тут є issue, воно власне, типу, таке достатньо важко до того, щоб відразу побачити, але і що насправді є дуже просте, і воно по великому рахунку, поки не запустяться якісь юніт-тести для даної частини коду, чи QA не знайдуть якийсь реальний кейс, який не в якому випадку, власне, через оцей дефект аплікація може поводитися не так, як очікувано. Можливо, лише тоді девелопери зможуть знайти, в чому проблема. Насправді проблема тут в тому, що ми пробуємо порівняти два very useful data об'єкти. І, власне, в першому порівнянні, де ми робимо RJS Vendor ID, ми порівнюємо на той же RHS. Тобто, виглядає так, що навіть якщо сюди попадуть два різних об'єкти, вони будуть мати однакову дату, але різні Vendor ID, ми все одно скажемо, окей, ці об'єкти є однакові. І це така достатньо прихований дефект, може бути пов'язаний з тим,
Це дуже легко відловлює SonarQube, ну і людина, напевно, що не ж настільки легко. От, ну тут в даному випадку ми маємо Java код, який є достатньо complicated. Насправді, ну, ми нам простіше, можливо, писати от, такі функції, які мають там свічі, вкладені там, з якоїсь там рівнем вкладеності if, бо нам не потрібно там думати, окей, як виносити ті речі, екстрактати якісь частину функціоналу в окремі функції, як їх називати, як передавати параметри поміж ними. От, і потім в цьому ми пишемо швидший код, але в результаті він, ну, maintainability і розуміння його, ну, значно страждає. І, власне, SonarQube заточений під те, щоб асертати, асертати вимоги, щоб отакі от речі вкладених if, switch, while, for і там try, catch, можливо, вкладених, щоб такі речі не пропускати і заставляти девелоперів принаймні робити якийсь екстракшн коду або якось переробляти логіку, щоб це виглядало трошки, ну, щоб це виглядало простіше. Так само, якщо є занадто багато параметрів або занадто багато стрічок коду функції, SonarQube теж це мовчки не пропустить. Також, якщо говорити про maintainability і часи, ну, тут, якщо взяти трошки, можливо, там на вищому рівні, ніж просто там complexity, коли говорити про якісь violation рулів, ну, тобто ще солі чи леєрінгу, от, чи там файли занадто великі, чи компонент каплінг. Власне, SonarQube достатньо добре відловлює ті речі, і по великому рахунку, ну, це може відбуватися, коли, наприклад, пишеться якийсь клас. В мене була ситуація, власне, з Java кодом, з Java проектом, для якого були знайдені проблеми для класу, який включав в себе кілька інших класів. От, ну, так виглядало, окей, яка проблема в тому, щоб в одному класі, умовно, там філдами включити там 10 інших класів. От, але з іншого боку, якщо, ну, і SonarQube, власне, закомплейнив, типу, що от цей клас, він має там вкладених інших там кастомних класів, і так виглядає, що він є занадто громіздким через це. Але якщо розібратися, то можна було, то, власне, цей клас, ну, це був violation single responsibility принципу, от, і мало би зміст якось, можливо, навіть по леєрах рознести ці класи, які філдами були, ну, цього, якби, головного. І навіть для розуміння того, що за що відповідає і де відбувається певна логіка, ну, власне, аплікація була б значно структурованіша. Ну і якщо говорити про technical debt tracking, то, ну, один підхід — це робити цей трекінг з допомогою якоїсь сетпаті тули. Ну, часом ми ці речі робимо приховано від клієнтів, можна там чи в Jira, чи в інших тулах. Ну, ми на своєму проєкті робили це на ралі. На ралі створювали юзер-сторі закинули якісь певні таски того, що нам треба пофіксити, того, що ми якби знаємо, окей, на проєкті є те-те-те. І потім, ну, ті юзер-сторі таски можна було асайнити, ну, яким чином їх так в часі трекати. В SonarQube це все виглядає достатньо простіше, бо там, по-перше, ішуси, які вже знайдені в SonarQube, їх можна асайнити на тім мемберів. Також SonarQube має різні типи ішусів, її присвоєні певні severity, відповідно, ну, на проєкті можна прийняти, домовитися, що окей, там, якщо ми маємо таке і таке severity, то такі ішуси ми фіксуємо чи швидше. Ну, окрім того,
Тут видно, що якщо SonarQube реагує на коменти to do і fix me, це ті речі, які, ну, по великому рахунку, які відображають код, відображають technical debt в реальному коді. От, і, ну, по великому рахунку, якщо він десь там, якщо to do чи fix me живе десь там в великому проєкті, власне, в коді, то, ну, не роблячи там пошуку по цих паттернах, ми і, ну, не здогадуємося, що вони там є. Окей, це не аж надто проблемно. Ті речі є, ну, умовно знайти через to do чи fix me. Але і в даному випадку, якщо вони в SonarQube відображені певним ішусом, то це вже, ну, для тіми це є більше нагадування про те, що окей, там є щось, що ми якби залишили, не доробили, і, можливо, в певний момент варто все-таки до нього повернутися. Дуже часто команди, які не використовують жодних тулів для аналізу коду, вони, ну, їм може здаватися, що все ніби окей. Ну, код виконується, QA є щасливі, там кілька разів релізнулися, і все йде добре. Але якщо повернутися до того варіанту з тим сіпівцюсним проектом, який я демонстрував на першому слайді, то, ну, виглядає так, що якщо б, наприклад, якась тула в'язалася з самого початку, то, можливо, би тіма була більш обізнана про якісь безпрактики, якими енфорсується певне, ну, я маю на увазі, безпрактики використання мови по-правильному. І, власне, використовувалось, можливо, би впродовж написання проекту якісь правильніші підходи до розробки з використання цієї мови, або не робилися би якісь типові помилки, і сама тіма би була більш мачурна, бо вона би розуміла, що є якісь речі, які можна робити краще, а не так, як ми робимо завжди. От, відповідно, ну, і інша штука, ну, у нас на сервері ми можемо завжди зробити там external code review, або проводяться в нас project assessment. Але все одно стандартом при тих external code review або при project assessment є те, що код проганяється по якомусь аналізатору коду для того, щоб розуміти, наскільки всередині нього є проблемні місця, наскільки певні роли віолейтуються. Ну, і дуже часто це використовується, власне, SonarQube. Також, маючи розуміння в SonarQube про те, скільки в нас є дефектів, якого типу ці дефекти є, які саме роли є порушені, і скільки часу займе фіксання певних ролів, ми можемо собі спланувати якісь активності по тому, яким чином ми будемо фіксити цей technical debt. І таким чином, в залежності від того, наскільки клієнт готовий сприймати до того, що, ну, є певний technical debt в продукті, ми можемо з ним шарити ці плани по активності або робити це hidden. Ну, але, тим не менше, принаймні, це, ну, SonarQube дає можливості до того. Ну, так само, якщо ми, скажімо, SonarQube, і, ну, важко собі уявити тулу, яка зможе робити аналіз того, чи віолейтується якийсь дизайн, ну, якісь дизайн підходи, то, ну, по великому рахунку, якщо тіма, якщо якісь, можливо, більш skillful девелопери чи тіма знаходить якісь місця в коді, де би можна було, ну, покращити імплементацію з позиції дизайну, то, ну, ідеальним варіантом було б використати там command to do, який буде знайдений SonarQube, і просто теж там в коменті до тудушки можна прописати, що саме там потрібно зробити. От, і, власне, таким чином теж можна проводити і пам'ятати, і трекати, власне, такі види дефектів. Ну, і так само те, що я вже казав, ішуси в SonarQube можна
Assignment, і також там є auto-assignment, якщо є bindінг до конкретного репозиторію, і репозиторій може, ну і таким чином можна замапити конкретні стрічки коду до тих до девелоперів, які спричинили даний technical debt. По security issues, ну, в історії, власне, з експірієнсу, ну, досвід показує, що часто девелопери люблять навіть хардкодити паролі, і ну, так видається, що окей, сьогодні я це написав, бо мені потрібно там дуже швидко щось імплементити і дуже швидко законектитися до якогось data source, що він там віддав якусь інформацію, але це окей, я там за два тижні ми там будемо міняти імплементацію чи за який там час. От, і ми ті речі викинемо, і все окей. Ну, як показує практика, що про ті речі девелопери можуть забувати, і власне відразу вже в коді експозуються певні паролі. А якщо, ну, умовно, там, якщо говорити про якісь open source проекти або якісь інші варіанти брічів, то ну, це власне може проводити до проблем security. Так само можуть хардкодитися IP-адреси, там exception можуть сховуватися з місць, які би не повинні були сховувати екзепшени. Ну і я бачив навіть в Java рулах є перевірка на те, які саме опції криптографії використовуються. От, і власне ті всі речі useful для того, щоб принаймні на рівні бути впевнений, що ми трошки краще речі робимо з позиції security, якщо ми юзаємо SonarQube. Власне, SonarQube це є SonarQube побудований на використовує архітектуру мікрокернела, тобто якийсь базовий функціонал є заімплементований, який акцептує певні планіни. От, і підтримка аналізаторів для різних мов програмування робиться планінами для різних мов програмування. Ну, якщо говорити про мобільні проекти, то тут найбільші забильними, напевно, будуть Java, Swift, Objective-C, C-Sharp там для Xamarin'у і ну, JavaScript, якщо ми говоримо про якийсь більш крос-платформний, власне на базі там HTML5 і ну, там є різні фреймворки для тих речей. От, якщо ми говоримо про комунікацію з різними SCM, SCM тулами, то тут з-поміж тих найбільш забильних використовується Git, Mercurial і TFS. Тобто без проблем можна з ними доставляючи ці плагіни, можна заінтегритись. І якщо я не помиляюся, всі ці плагіни є безкоштовними, тому ну, тут проблем не повинно бути. До речі, ну, певна частина аналізу можна проводити з, якщо там для Android проєктів можна використовувати Lint. От, і що цікаво, що SonarQube також може, ну, цей репорт, який генерується ліптом, може його імпортувати і теж якби включати в загальний репорт. А є по авторизації, ну, такі як інтеграція з LDAP, власне, це для таких більших корисно для більших проєктів. Google Analytics теж є плагін, ну, інтегрується та вся штука з Jira. Тобто дефекти, знайдені в SonarQube, відразу можуть конвертуватися в Jira айтеми і таким чином трекатися в Scrum спринтах або Kanban бордах. Якщо говорити про різні типи, ну, в SonarQube є, власне,
перевірка на певні violation, на певні issues, і знаходження тих issues відбувається відповідно до рулів, які є задефайнені в системі. От, кожен плагін, який встановлюється в SonarQube, він дефайнить якийсь сет рулів для цієї мови. От, і власне, цей сет рулів, вони формують певні quality профайли. Оці quality профайли, в одному quality профайлі, власне, може бути там якийсь певний сет рулів для мови, їх можна вмикати, таким чином, маючи різні quality профайли, ми можемо для одного проекту дефайнити там один сет рулів, які ми плаємо на цей проект, для іншого проекту, і інший сет рулів, відповідно, інший quality profile. Але в загальному, якщо дивитися по кількість чекерів, кількість власне рулів, які є в мові, то от для Java ми бачимо цей 395 різних рулів. І от що цікаво, що отут є секція тегів. Ну, теги це якби такі функціональні типи цих рулів. От тут навіть є 24 рули, які перевіряють мультісредінг. Ну, по конвеншенах є 44. Ну і тут частина є власне по правильному юзанні певних конструкцій мови. Suspicious є 24, вже якісь. Ну і Brain Overload так само 22, і Performance навіть 21. Тобто, по великому рахунку, якщо навіть по тих типах проаналізувати, то Java має, ну, найбільший сет рулів, і типи вони, ну, враховуючи тут є multithreading, performance, тобто це якби, ну, такі достатньо серйозні рівень перевірки проєктів іде. А наступне, що в нас, власне, на цьому слайді, в нас є роли, які представлені в Swift. От, в світі ми вже тут не знайдемо якісь речей, які стосуються threading, перформансу так само, але принаймні тут є перевірка конвеншенів, brain overload, є unused речі, ну, там, чи unused якісь імпорти, чи unused локальні зміни, чи unused філди класів, confusing. Теж такий цікавий. І, ну, для мене цікавий теж API дизайн. Ну, відверто кажучи, я не знаю, що це таке. Цікавенько буде навіть подивитися після презентації. От, і для Objective-C це, ну, так, середня кількість рулів поміж Java і Swift. Що тут цікавого є? Ну, тут зразу показується, що є bad practice TSON, 14 рулів є, brain overload 19, convention є. Ну і теж цей cert, цей більшості правильне використання певних конструкцій і не використання якихось deprecated речей. Так, ну, десь отак. Ну і якщо говорити про ціну питання, то, ну, так як я говорив, SonarQube, він типу складається ніби якби з ядра і плагінів, то ядро, власне, в них називається SonarQube Distribution. Воно є абсолютно безкоштовне, можна скачувати з сайту і встановлювати абсолютно без проблем. І воно має превстановлені певні плагіни, вже готові для використання, такі як Java, C-Sharp і JavaScript, якщо я не помиляюся. Вони по таблиці видно, що вони є всі free. Натомість, якщо ми розробляємо більше на iOS-платформи, то там Swift і Objective-C це по 5 тисяч євро. Ну, для американських клієнтів, якщо ми намагаємося продати чи переконати клієнта, що ми хочемо використовувати SonarQube, то, ну, ці речі потрібно переводити в долари. От, цікавий варіант з тими переведенням в долари. Я якось буквально кілька тижнів тому переглядав mock-in
фреймворки для мокінгу на C++ коду. Так от, знайшов один платний, який в європейській зоні він типу показувався в євро, там 400-800 євро. От, а якщо зайти з пішки штатів, то власне ті самі 400 і 800 тільки в доларах. Тобто вони якби ну quantity не міняють, тобто ну, не переводять по курсу, а просто якби 400 доларів чи 400 євро, і ну такі власне. Цікавий варіант, що часом, можливо, варто для тої, якщо говорити про якісь тули і їхній прайс, заходити з IP-шок штатів. Ну і власне зараз я хотів показати, що налаштування і старт, ну якби перші кроки з використанням SonarQube є дуже прості, ми дуже швидко пробіжимося по яким чином провести встановлення Сонара. Ну, для того, щоб встановити, тут є get started in 2 minutes. Ну, можливо, це трошки більше, ніж 2 хвилини, тому що потрібно, власне, перше завантажується цей SonarQube distribution. Тут, власне, копію, причому, що distribution можна якби встановлювати. Там немає як такого встановлення, це просто розпакували і все, готово до юзання. Так само SonarQube сканер потрібно скачати, це якби окрема компонента SonarQube. І sample проект. Sample проект насправді потрібен для того, щоб звідти взяти тільки один файл налаштування проекту, для того, щоб його можна було сканувати. Ну і надалі можна використовувати SonarQube вже для сканування конкретного проекту. Як це виглядає на практиці? В мене власне вже є скачені попередні ті всі проекти. Це є SonarQube Distribution, цей Sonar Scanner і власне цей тестовий проект. Я дуже швидко їх розархівовую. Так, тобто ми маємо розархівовані усі зіпи, і тут є якби тестовий проект для Java. Чому я використав Java? Бо власне ну, вона преінсталена і не потребує ліцензії. Ну, тому власне її найпростіше показати. От, якщо зайти. Власне, в папку до Сонара. Оцей SonarQube. SonarQube 5.6.4. У нас тут є bin папка. Причому видно, що ну, власне зараз всім зрозуміло, що це стартує на macOS. Те саме дуже легко буде працювати на Linux і на різних Windows платформах. Причому ну, тут підтримуються JRE-шки 32-бітні, 64-бітні. От, тобто ну, з позиції конфігурації все достатньо зручно. Окей, заходимо на macOS X. Так. Universal. Окей, візуально не знайду, можливо, досі. Так, у нас тут є буквально три скрипта, використовується цей SonarSH і документація каже, що треба писати консоль. Ну, можливо, якщо ми будемо запускати це з CI, Jenkins, то можливо цей параметр Sonar консоль не потрібно, але тим не менше зараз, щоб воно запрацювало і ну, то. Лог писався в консоль, запускаємо саму базу Сонару і в браузері, набравши локальну адресу з портом 900, 9000, ми побачимо, що у нас відкриється SonarQube.
От, але оскільки ну, це вже повністю, повністю робоча база SonarQube, причому отут є встановлені наперед C-Sharp, Java і JavaScript, підтримка для цих мов. Quality Gate теж дефолт. Quality Gate – це є якісь параметри, ну, наскільки система, ми вважаємо наш проєкт ну, healthy. Ну, умовно, там, якщо в нас є там, як, ми можемо встановити, якщо, наприклад, більше 5 там дефектів, чи більше 5 нових дефектів, якісь там і інша кількість vulnerability, тоді в нас вже проєкт там, ну, там не зелений, а жовтий, та, або там після якоїсь там якогось рівня він маркається червоним, і так само, типу, рівень maintainability виставляється. Ну, тобто ці всі речі прописуються в quality gates. Є закладка issues, які теж постійно, власне, все через те, що в нас немає немає ще прораненого жодного, ну, SonarQube не знає про жодний наш проект, який ми хочемо трекати. Ця вся штука прописується теж дуже дуже легко і швидко, тобто ми ну, маючи наш проект, тут власне в мене є sample проект, який є достатньо простий, який містить в собі тільки один файл, який, ну, тут прописано достатньо багато дурниць і, ну, тих речей, які ну, в реальному проекті не повинні би були існувати, які б повинні були зарепорчені, бути зарепорчені як technical debt, або такі речі, які б варто було пофіксити. От, ну, так само тут є юніт-тест, файли юніт-тестів. Ну, таким чином ми бачимо, що у нас, ну, в проєкті є, три файлики. Яким чином ми кажемо, окей, SonarQube, тут маєш проєкт, і, типу, проведи мені, будь ласка, для нього сканінг. Власне, для цього ми повинні в місце, з якого ми будемо стартувати сканінг нашого проєкту в SonarQube, нам потрібно прописати Sonar Project Properties файл, який в собі, ну, буде містить просто Project Key. Власне, Project Key використовується тільки для того, щоб яким чином розрізняти різні проекти в межах SonarQube. Тут можна вказувати, ну, до проекту, ми можемо ранити, наприклад, аналіз для різних бренчів, чи для різних якихось версій нашого продукту. Ну, власне, це все прописується Sonar Project Key, Project Name, ну, ім'я проєкту, який може теж містити якусь специфіку даної конфігурації власне проєкту, ну, версію продукту, ну і важливо, що сорси. Оскільки ми, ну, в даному випадку ми юзаємо тільки development code і не використовуємо юніт-тести, то ми прописуємо такий шлях. Ну, є там ще, і я певний, що це навіть не весь сет різних конфігурацій, які можна в'язати. Ну, ці всі речі можна подивитися в документації. Але наразі ми, по великому рахунку, що було зроблено, ми просто взяли цей файлик з їхнього тестового проєкту, от, скопіювали в наш, в рутову папку нашого проєкту і трошки кастомізнули. От, для того, щоб заранити аналіз на цьому проєкті, нам потрібно заранити ось цей Sonar Scanner на нашому цьому Sonar Project Properties. Ну, для цього нам потрібно зайти в папку нашого проєкту. Так, це ще вище. Він у нас є. Так. Окей, ми бачимо, що ми знаходимося в папці Sonar, де є Sonar Project Properties. Цей, ну,
сама папка це SonarQube Presentation код snippets. Ну, власне, цей код якраз, щоб відкрити в студії. Ну, і знаходячись в цьому проєкті, нам треба запустити з командної стрічки Sonar Scanner Tool. Ми можемо мати і песню, але для того, щоб зараз просто продемонструвати, як це працює, я її запущу релятивно. SonarScanner 2.8. Так, там наш дебін. Іде SonarScanner. Так, він і є. Тобто, окей, надаю, власне, що ми робимо. Ми для оцей наш Sonar Project Scanner, знаходячись в його каталозі, ми запускаємо, ну, запускаємо Sonar Scanner, який, ну, програний, власне, аналіз для нашого проєкту. Ми бачимо, що, ну, так, execution success, весь аналіз зайняв 4 секунди. Ну, власне, проект достатньо малий, але, ну, це не означає, що якщо у нас буде, наприклад, у нас є один файл, якщо буде 100 файлів, що це буде 400 секунд. Насправді, ну, аналіз так відбувається достатньо швидко. Ну, і так само ми бачимо, що в нас там було три файли в проєкті. To be analyzed. Тобто всі юніт-тести він проігнорував, ну, власне, що він і мав зробити. Що показує нам SonarQube після цього аналізу? Окей, ми бачимо, що в нас з'явився новий проєкт, в якому є там якісь баги, якісь vulnerability. Ми бачимо, що, ну, тобто, по багах і в нашому quality gate в нас, якби, ну, виглядає, що все достатньо проблемно, бо ми від, ну, якби, А це є найкращий, А зелений, та ми аж на літері І. Тобто, ну, все достатньо проблемно і потрібно щось робити, щоб покращувати ситуацію. Якщо проглянути перелік дефектів, які в нас є, ну, то відразу remove this hard-coded password, показується, ну, те саме відбулася помилка. І що важливо, що ми завжди можемо подивитися опис, чому саме SonarQube комплейнить по тому чи іншому рулу. Тобто є пояснення є пояснення от compliant code example. Тобто якісь приклади того, як робити не треба, і відразу є приклади, як якісь без практики, як певні речі робити добре. От, дуже хороший, дуже гарно тут налаштовані можливості фільтрування дефектів. Тобто ми можемо собі обирати там різні типи дефектів і дивитися, ну, наприклад, по рулах, якщо це говорить там control flow statements, ну, коли там є занадто сильна вкладеність тих if for value, от, та й відразу видно, при чому, що позначені червоним switch, в ньому є if, в ньому є switch і є ще один if, власне, ті речі, що потрібно фіксити. Ну, так само по інших дефектах. І що корисно, те, що тут можна переключатися над різними видами, можна переключатися поміж кількості дефектів, також можна показувати ефорти, які необхідні для того, щоб пофіксити якийсь певний тип або якусь певну рулу, або можна подивитися по тегах, скажімо, які найбільше в нас в даному проєкті це brain overload, violate, ну і також інші речі, тобто завжди можна бачити, скільки приблизно часу, принаймні так стандартно, буде вимагати фіксання якихось по певних критеріях.
Так само можна бачити, можна поділяти дефекти по severity. Скажімо, в тімі можна домовитися, що там мінорні дефекти ми завжди ігноруємо, але, скажімо, для тих дефектів, які ми вважаємо такими, що треба фіксити відразу, вибравши їх, ми можемо суто для них зробити аналіз, скільки часу там буде вимагати те, щоб їх пофіксити. От, так само, якщо вибрати quality prof, ну тут власне окей. Пароль на заново встановленому SonarQube логін і пароль однаковий, там власне admin. Якщо ви вибрати quality profile, то можна дуже зручно активувати чи деактивувати певні роли, тобто теж використовуючи ту ж систему фільтрування різних дефектів, можна власне чи фільтрувати, чи, скажімо, для code convention'ів, коли там, наприклад, використовується не camel стиль, а з використанням underscore'ів, там, чи для назв функцій, чи для назв змінних, то ті речі можна власне налаштовувати тут вже всередині рулів. Ну, зараз для економії часу це не буде шукати, просто власне ті речі можна робити. От, і ще раз, можливо, на дешборд. Так, тут особливо ніяких цих. Ну, і от, власне, цікаво те, що нових речей тут немає, бо, власне, це самий перший ран, тому, власне, ця жовта колонка не просвічується, але якщо, типу, подалі буде видно, типу, які там скільки нових дефектів було знайдено, скільки код смелів, так само розмір коду, це якби такі достатньо добрі, дають добре розуміння того, що відбувається. Тут є якісь показники reliability, security, maintainability, applications, тобто дає інформацію про ці речі, і власне скільки часу потрібно витратити на те, щоб їх зафіксити. Якщо повернутися до презентації, тут також в презентації є. Роман, що зник і звук, і вся решта. Прикольно. А якщо по великому рахунку ми закінчили на плагінах. По плагінах є, власне, такий широкий перелік мов, які підтримуються в SonarQube. І також тут є системи контролю версій, не тільки ті, які ми використовуємо, Clear Case, відверто кажучи, навіть ніколи не чути, не менше є підтримка. Візуалізейшн і репортінг так само є, можливості там по налаштуванню. До речі, SonarQube теж може показувати код coverage. Напевно, що XUnit в форматі чи як, власне, так, треба розбиратися. Ну і інший там перелік різних, є така авторизація і authentication, authorization теж різні варіанти. Ну, достатньо широкий перелік різних плагінів. Власне, що входить в Code Health Measurement? Так як на мене, самі основні речі, можливо, я власне щось пропустив. Власне, часом достатньо добре розуміти, типу, скільки там стрічок коду є на проєкті, щоб розуміти, наскільки великий, наскільки вже ми там напрацювали, наскільки ми вже великі і круті девелопери, скільки ми можемо все положити. Так само, яка частина з того коду є закоментований код, теж дає розуміння, наскільки код є експлементою, тобто частково ми можемо там суто в коді писати,
Це самим кодом документувати, мовно, там назви класів чи назви функцій, але дуже багато речей вимагають також і коментування коду. От, і теж, як показано, наскільки цей показник є хороший на проєкті. Скільки duplicated код, ну, це така не дуже добра штука, бо окей, ми можемо там копіпастом вирішувати якісь локальні проблеми, але за якийсь час, коли треба буде в загальному робити якісь зміни, які будуть стосуватися багатьох різних частин проекту, цей код duplication він може принести достатньо багато проблем в maintainability. Ну, власне, там є. Знаю один проект, який має трошки проблеми через ці речі. Є теж кількість подсмелів, баги, vulnerability. Ну, так на своїх проектах там кодсмели це окей, але якщо там SonarQube знаходить баги vulnerability, то ну, брали за право їх відразу фіксити. Не відкладаючи, от, з кодсмелами, там вже, власне, коли буде час. Ну, maintainability рейтинг, власне, те, що ми дивились по тому проєкту, який ми стартанули, який ми, власне, встановили локально. Там є там reliability, security, власне, показники, ну, наскільки є проект healthy по тих показниках. І так само кількість нових ічусів, які робить команда. Власне, це можливо для техліда чи project менеджера важливий показник, того, щоб розуміти, чи не дай Бог команда не деградує десь, або вивчаючи якісь нові технології, чи пробуючи писати, можливо, якісь більш складні речі, там, з використанням дизайн-паттернів, чи використовуючи якісь нові конструкції, чи команда не робить більше помилок. І чи це не вимагає якихось, можливо, там, додаткових тренінгів, чи щось такого. Ну, власне, я хотів під кінець, такий як encouragement, розказати про такі runner-up проекти. В даному випадку це свіфтовий проект, який мав. От якщо подивитися там, де є колонка кодсмелів, от є там такий графік, ну, на білому фоні, таким якби синеньким, показано, яким чином в часі мінялася кількість кодсмелів. От там спочатку їх було дуже багато. От при тому і на самому початку, коли тільки налаштовувався проект, там певні речі, які не мали змісту для даного проекту. Ну, умовно, там певні код конвеншени, вони якби не були зовсім засетаплені під конкретний проект, або певні рули вони зовсім не мали змісту цього проекту. От якраз під час сетапу відбувся оцей попереднє падіння. Потім відбулася якась часткова доімплементація, відбулося зростання кількості ішусів, і надалі так потрошки, типу, кількість ішусів падала. Насправді на цьому проєкті було, так якщо не помиляюсь, 500 чи 600 ішусів орієнтовно знайдено, частину з них. Ну, якщо врахувати це падіння, типу, то за рахунок налаштування SonarQube кількість ішусів впала десь до 250 орієнтовно, і далі від 250 до 89 вони фіксилися поступово. Ну, що дуже важливо, що duplication тут нулі, і теж bugs vulnerabilities нулі. Ну, це говорить про те, що, власне, на проєкті звертали увагу на ці показники першочергово. Ну, і кількість стрічок коду було 13 тисяч. От, а тут це, власне, Java проєкт, який, ну, все по нулях. Це, типу, власне, і теж видно, власне, графіку тих кодсмелів. Тобто спочатку їх було більше, потім вони так якби, ну, по мірі розробки проекту там збільшувалися, ну, тренд йшов до зменшення. В кінці ми маємо взагалі нулі. Ну і, власне, маючи отакий стан проекту, коли команда розуміє, що стан коду є достатньо хороший, принаймні те, що SonarQube репортає.
Ну, тобто виглядає так, що код написаний достатньо добре, юзається якісь там без практики по написанню коду, і тіма вже знає, які більшості ішуси виникають при написанні проекту, як їх обходити і як можливо писати код краще. Ну, як обходити це, наприклад, коли в нас є там хебіт писати величезні функції, та? А можливо краще заюзати не знаю, solid принцип, якийсь дизайн паттерни, які нам просто типу зроблять код меншим. Зрозуміліше, релейбіліті проекту пройде, SonarQube не буде комплейнити, не буде створювати ішуси, яким теж треба приділяти свій дорогий час. От, і власне, ну, наш особистий рівень теж зростає. Ну, і якісь ті поради, яким чином можливо краще використовувати SonarQube. Ну, найперша порада це просто взяти і спробувати і налаштувати, бо так ми подивилися, що для Java проєктів, і в тому числі для Android, про проєкти, які пишуться під Android і C-Sharp, це ну, по інвестиціях часу це взагалі ну, небагато часу. Єдине, що просто маючи це все налаштування, яке можна робити там з командної стрічки, це все потрібно запхати під Jenkins там, чи будь-яку іншу CI тулу, щоб вона просто ці речі ранила автоматично і періодично. Або ну, принаймні по пулінг механізму, коли якісь зміни відбуваються на проєкті. Також дуже важливо під час аналізу SonarQube не робити аналіз коду, який написаний для юніт-тестів, бо ну, підходи для написання юніт-тестів, вони якби в деяких місцях навіть передбачають віолейтання певних рулів, ну це починаючи від того ж копіпасту, там навіть можна прописувати там якісь там мокаючі об'єкти, це окей, там прописувати якісь там фейкові паролі чи щось такого, SonarQube зразу буде комплайнити, але ж ми розуміємо, що це все окей. Бажано не відкладати початок використання аналізатору коду, бо знову ж таки, так як ми бачили по тому першому проєкті, якщо ми вже маємо достатньо багато коду і тоді пробуємо плаяти якусь тулу на нього, то тула знаходить дуже багато технічного бору. На випадку це було там щось більше 1000 днів. Ну, тобто це такий взагалі немислимий, і ну, яким чином ділити з тим невідомо. Ну, найкраще це почати з самого початку, тоді тіма найшвидше звикає до якихось код-конвеншн, які інфорсуються тою тулою. Вона менше часу витрачає на код-рев'ю, бо тому що вона фокусується на речі, які справді типу, мають значення. І ну, таким чином, ну і відповідно вона сама росте, ті мембери всі швидше ростуть, бо вони вчаться робити речі правильно. Так само регулярно бажано фіксити SonarQube ішуси, ну і чим швидше, як це власне дозволяє проектний schedule. Концентруватися, ну, те, що я вже казав, концентруватися краще на логіці коду і на якихось дизайн-проблемах, аніж на якихось таких дуже простих речах, які можна автоматизувати з допомогою SonarQube. Якщо, ну, наступний рівень, це коли, типу, є центральний SonarQube, налаштовано тестування на серваку SonarQube, можна, як наступним етапом, можна зробити локальне тестування ще перед комітом чи перед мерджем якоїсь фічі бренчі в якусь мейнстрім бренчу. Для цього можна використати SonarLint, який має теж інтеграції з різними IDE. А якщо говорити про
Xcode, то там можна просто використати його command line фічі, ну, тобто влаштувати run з command line. Тобто теж для різних мобільних проєктів він теж, ну, тобто можна його влаштувати і використовувати. І також час від часу бувають речі, які ми тобто false positive при знаходженні певних ішусів. Ну, це, скажімо, як, наприклад, нам потрібно ініціалізувати якийсь password field, ну, все одно ж його треба ініціалізувати яким значенням, і ми, якщо умовно там присвоїмо пусту стрічку, ну, хоч так, присвоїмо пусту стрічку, і це на це там SonarQube скаже, окей, ми там якби присвоїмо реальний пароль, але ну, ми знаємо, що це не є реальний пароль, це якби false positive, і для того, щоб такі речі нам, ну, тобто, що ми наперед знаємо, що певні речі можуть бути false positive, але або нам потрібно закрити їх, ми пишемо NoSonar, NoPMD або CheckStyle. Ну, власне, NoSonar – це такий дуже сонар-вей закривання певних стрічок коду, щоб сонар їх не аналізував. А NoPMD і CheckStyle – це просто зроблено для compatibility з іншими системами. Ну, власне, це все, що я хотів сьогодні розповісти. Якщо, можливо, у когось є якісь питання? Та, ну я так і зумую, що питань немає. Ну, просто як побажання спробуйте, власне, заюзати цю тулу, як тільки зможете, бо, власне, це буде ну, дуже хорошим бустом до вашого проєкту, до зростання ваших особистих скілів. І have fun з нею.